оціночна парадигма того самого героїзму, так, значить, світові філософи говорять про інфляцію героїзму, про інфляцію героя. Що відбувається в контексті парадигми постмодерну, що відбувається з знаковими постатями в той момент, коли вони стають власне інструментами і засобами в руках партійних пропагандистів і ідеологів. Тому що ми живемо зараз, на відміну від часів тих самих Степана Бандери, від часів модерну, ми з вами живемо в просторі наскрізь маніпульованому. Тобто сучасні засоби технічні дозволили владі встановити вже тотальний контроль над тими меседжами, посилами і тою трансляцією, яка відбувається навколо нас. І все, що ми зараз сприймаємо, тим більше, що ми сприймаємо це не критично, це є такий потік суцільної зомбіфікації. Власне, брехня, яка тепер панує в будь-якій пропагандистській інформаційній трансляції, вона вже перестала бути просто брехнею. Вона піднялася на зовсім інший рівень маніпулятивності. Ця брехня вже створює якісь паралельні реальності за межами тої реальності, в якій власне влада і її посіпаки заробляють гроші. Так? Тобто вони для себе залишають ту реальність, а нам всім пропонують жити кожному в тій реальності, в якій ми би трошки хотіли, так, вони виловлюють наші бажання і будують ці реальності для нас паралельні, щоб ми в них жили і не заважали їм грабувати і нас, і все навколишнє, навіть ту землю, на якій ми стоїмо.